Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військовий підсумок тижня, що минає. Допоможе нам у цьому Олег Жданов, військовий експерт. Доброго дня, пане Олеже. Давайте розпочнемо з головної новини тижня. Так, Росія оголосила мобілізацію часткову, але що це дає і взагалі, чи це впливає якось на війну? Ну, це буде впливати на війну в середньосрочної перспективі. Тобто ж перший вплив ми можемо побачити частково за місяць, а такий більш-менш суттєвий десь за 3 або може більше місяців. Тобто десь під новий рік, да, може бути зміни на лінії фронту. А для чого ця мобілізація? У Російській Федерації критична ситуація з особовим складом. Їм не вистачає військовослужбовців для того, щоб закрити ті дірки, які сьогодні є на лінії фронту. Є підрозділи, в яких залишилось там близько 30% особового складу. І вони фактично не здатні виконувати бойові завдання. Тому ситуація, я думаю так, що деяка група генералів з генерального штабу поставила просто ультиматум Путіну, я би навіть так назвав, що якщо він вимагає від них перемог, то треба оголошувати мобілізацію. Тому що армія сьогодні вже не здатна наступати, російська, а завтра вона вже буде не здатна і оборонятися. Тому він і пішов на такий серйозний крок. От в мене якраз два уточнення щодо вашої тези. Чи є розкол зараз в російській армії? Це перше. А друге, чи будуть затикати дірки ось цими мобілізованими? Чи, можливо, знову в агонії підуть по цілому фронту? Дивіться, по-перше, ми знаємо, це не достовірна інформація, але у нас є інформація, що Міністерство оборони Російської Федерації може прийняти одночасно до 100 тисяч осіб. Угу. Так що я так розумію, буде декілька хвиль цієї мобілізації. Вона більше похожа на, я би сказав, на збори резервістів. Чому? Тому що немає юридичної підстави для оголошення мобілізації. Немає ні надзвичайного стану, немає ні воєнного стану. Вони зберуть першу хвилю, і оця перша хвиля, на мій погляд, це будуть взагалі смертники. Чому? Тому що вони їх будуть відправляти якомога швидше на фронт для того, щоб заткнути дірки. Причому заткнути по всій лінії фронту, від Харківщини до Херсонщини. А вже там друга, третя хвиля, вони вже будуть намагатися їх щось з них формувати, ілі принаймні їх навчати. Відновлювати підготовку, відновлювати навички і таке інше. Так вони, да, можуть провести. Але подивимось, як буде йти перша хвиля мобілізації. Тому що, навіть незважаючи на те, що Росія така велика і там ресурс у них, ми оцінюємо там 17-18 мільйонів мобресурс. Росія каже, що у них 25 мільйонів мобресурс за останньою там переписю населення. Подивимось, все буде залежати від того, як буде наповнюватися перша хвиля, оці перших 100 тисяч. Що стосується фронту, то да, вона є. На сьогоднішній день, я думаю, що в генеральному штабі вже формується пул генералів і старших, і вищих офіцерів, в тому сенсі, що вони розуміють фатальність і оголошення мобілізації, і фатальність продовження бойових дій. І ця група, до речі, вони висловлюють свою думку, і вони навіть готують аналітичну доповідь Путіну про стан ходу самої воєнної кампанії, в якому вони пропонують сісти за стіл перемовин, тому що армія, ще раз повторюся, завтра російська армія вже буде нездатна оборонятися. Також зараз багато говорять про сьомий пункт, засекречений. Там йдеться нібито про кількість мобілізованих. Ми знаємо, що Шойгу говорить про 300 тисяч, насправді нібито пишуть про мільйон. Чи таки мільйон, чи 300 тисяч? Я вам скажу так, що це не суттєво. Я не розумію, чому так от на наші засоби масової інформації. Так, вони, чисельність завжди секретні.
Це таємниця, скільки буде реально призивати. Якщо це не оголошується, ну от як два тижні тому вони оголосили, що вони збираються там 90 тисяч призвати на навчальні збори. А що стосується мобілізації, то цифра зазвичай не оголошується. Вона оголошується або частково, або прихована, або відкрита і повна. От в таких критеріях. Тому я думаю, що не варто. Я так розумію, що будуть мобілізувати стільки, скільки зможуть. І тому вони зробили цю інтригу в плані, що Шойгу сказав, що 300 тисяч, ну це орієнтовна цифра. А так, я думаю, що вони будуть грести стільки, скільки зможуть. Чому? Тому що ставка буде робитися на особовий склад. Дуже нагадує Сталінград в 42-му році, коли гнали маршеві роти, давали одну гвинтівку на три особи. Чи там ні, там була одному гвинтівку, другому іншому патрони, і отак парами вони там повинні були вести бойові дії. Як казав один командир, що ми несемо втрати, шалені втрати, і завтра цими втратами станете ви. Ось в такому сенсі думаю, що Путін готовий для введення війни саме в такому ракурсі, не зброєю, так особовим складом. Так що мобілізація буде йти стільки, скільки витримає російська економіка, і стільки вони зможуть прийняти і утримувати. Пане Олеже, мені це нагадує реально вже якусь таку агонію, але от чи 300 тисяч, чи мільйон, а чи мають вони чим воювати? Так от я вже кажу, що головна проблема постане в озброєнні. Так, да, форму вони знайдуть, каски знайдуть, гвинтівки чи автомати вони знайдуть, але танки, артилерію, буде проблема. Вони, до речі, паралельно запускають, ну я нагадаю, що вони в серпні місяці Державна Дума Росії прийняла закон о мобілізації підприємств військово-промислового комплексу, був такий. Ми обговорювали його. А і сьогодні вони там вимагають, щоб підприємства почали переходити на цілодобовий режим роботи. І от, допустимо, якщо наприкінці весни від Уралвагонзавода, це основний танкозборочний завод Росії, вимагали він зупинився, а від нього від завода вимагали розпочати зборку танків. На що керівництво заводу відповіло, що у нас комплектуючих вистачить на 35 танків і все. Це все, що вони можуть зробити до кінця року. Потім завод знов стане. І вони почали якийсь збір. Сьогодні від цього ж самого заводу вимагають перейти на цілодобову роботу трьохзмінно по ремонту та відновленню бронетанкового озброєння. На що відповідь керівника заводу – що крім одної зміни, вони нічого не можуть вивезти, немає робочої сили. На заводі немає людей, щоб вивезти в другу чи в третю зміну. Ось про що питання. Основний завод по виробництву бойових літаків рапортує, що вони сьогодні знижують вдвічі виробництво, а до кінця року вони стануть, тому що нема комплектуючих. І це буде головне питання. От чому проводять аналогії зараз із першою світовою війною, проводять аналогії, ми проводимо аналогії з Другою світовою війною, що постане питання озброєння. На чому йти в бій? Я так розумію, що судячи по втратах, які ми публікуємо, і які іноді підтверджують навіть західні наші партнери, то з боксів в пунктах постійної дислокації вибрано все, що можна було вибрати. Тобто, по і суті... тепер треба запускати руку куди? На довгострокове зберігання. Там сама молода техніка десь 30 років і більше. 30 плюс зберігання. І я не думаю, що Російська Федерація там належно виконувала технологію зберігання, що кожних 5 років була переконсервація, була обкатка і все решта. А тепер є механізми, ну, допустимо, артилерія. Да? От я приклад вам приведу. В артилерії є у будь-якої гармати чи гаубиці є механізми, які працюють під великим тиском. Ну, наприклад, урівноважуючий механізм пушки МТ-12, 100-мм протитанкова пушка. Там робочий тиск 92 атмосфери. Розумієте, вона простояла 30 з лишнім років на зберіганні. Я не думаю, що всі резинотехнічні вироби
можуть витримати такий тиск. Треба що? Треба як мінімум середній ремонт, а в інших випадках капітальний ремонт. Те ж саме з танками, з бронетранспортерами. Так що подивимось, наскільки буде здатна промисловість виконати. І дивіться, промисловість же ж починає робити ще пізніше, ніж відбувається мобілізація. Мобілізація – все, люди пішли. Вчора там ми бачили вже відео, автобуси везуть. Сьогодні вже зранку є відео про те, що мобілізовані там в цих пунктах збору, їх вже передягли в піксель, форму в Росії, російську військову. От. Але, да, з ними почнуть заняття. Ну, вони поки що радісні, тому що їх не ганяють ще по полях, як піхоту, не почалися тренування. От. І горілка в них ще не закінчилась, яку вони з собою взяли. Але промисловість ще не почала знімати техніку зі зберігання. І за 2 місяці їх підготовлять, а де техніка? Оце буде головне питання. Інше питання в тому, що є інші відео, що кидають коктейлі Молотова військомати, також перекривають траси. Чи не будуть процеси всередині запущені після цієї мобілізації? Ну, взагалі-то процес запущен. І він далі буде наростати як ком. Справа в тому, що коли почнуть... От дивіться, вони зараз на перша хвиля... Вона збере тих, хто, ну, будемо так, ідеологічно налаштований на цю війну. Вони прийдуть. Да, буде навіть відсоток, хто сам прийде в військомат, і все, я готовий їхати там бити укропів чи бандерівців, як вона нас називає. От. Але після цієї ейфорії на другий тиждень військомат буде пустий. І тоді треба буде залучати Росгвардію і що проводити? Примусовий привід військомат. А коли почнуться примусові привіди, от тоді почнуться справжні протести. Тоді родичі будуть відбивати своїх рідних, тоді будуть виходити там і виймати воєнкома з військомата і трепати його, чому ми, а чому не інше. Так що це тільки початок. Це, ну, такі процеси в суспільстві, вони не відбуваються миттєво. Вони наростають поступово, доходять до критичної точки, а потім стає соціальний вибух. До речі, коли поставало питання, от ще раніше я теж це так казав, і інші аналітики казали, що я казав, що нехай об'являють мобілізацію. Це буде останнє розпорядження, яке об'явить Путін. Чому? Тому що така постановка питання, вона в будь-якому випадку, вона підірве суспільство. Чому? Тому що вони звикли, лежачи на дивані, дивитися парад, розповідати, яка у них сильна армія, лякати весь світ там фразами «можемо повторити». А от зараз сталася ситуація, коли ідіть і повторюйте. Ви ж хотіли? Да, будь ласка, ідіть, тепер повторюйте. А коли треба йти повторювати, тоді зразу, ой, в мене ж сини, я ж хрестила, а вони на війну, а куди? В Україну? Як от в Дагестані, дуже, дуже цікаве відео, розмова чоловіків з представницею військомату, вона там їх агітує, що треба, а вони кажуть, ми родину готові захищати, але Україна це не наша родина. На Росію, каже, ніхто не нападав, чому нас мобілізують? Втрати нашої великої армії менше 6 тисяч, а ви хочете призвати 300 тисяч. Куди? Що трапилось? І от такі питання, вони зараз маленькі, а потім вони виростають до розмірів слона. Також, чи означає ця часткова мобілізація, що, по суті, західні партнери на неї також відреагують? Тобто, часткова мобілізація, ці псевдореферендуми, які почались... Чи ми отримаємо більше зброї? В Офісі президента вже натякнули на додаткові хаймерси, атакамси, леопарди і абрамси. Чи ми це отримаємо? Думаю, що так. Да. Думаю, що це може стати тригером. Дивіться, сьогодні от цими діями Путін фактично закінчує перелом в цій війні. В чому саме? Саме в тому, що якщо там раніше можна було, ну, той же пан Макрон, да, президент Франції, хапався за трубку телефону і телефонував Путіну і намагався поговорити. Зараз його навіть не з'єднали з Путіним.
І світ визначається, що якщо, допустимо, ще два тижні тому світ визначався, вони підтримують Україну чи вони не підтримують Україну, то сьогодні світ визначається, хто дає. Хочеш миру? Да, дай зброю Україні. Угу. Чи допоможи Україні в подолати Росію? Я думаю, саме так буде ставитися питання. І фактично оцією мобілізацією і особливо ядерною загрозою. От дуже на мій взгляд, з точки дипломатії, ну да, звичайний громадянин каже, що дуже така слабенька промова Байдена. А я скажу, ні, в дипломатичному відношенні це ж дуже жорстка промова. Він сказав, що необоснована ядерна загроза, і що єдина країна в світі, яка хоче війни, це Російська Федерація. От, ну це із основних його тез. І от сьогодні світ буде визначатися, якщо ти хочеш миру, допомагай Україні. От в такому сенсі, да, думаю, що варто очікувати нам збільшення кількості зброї. Ну, як скоро воно відбудеться, ну, подивимось. Я все ж таки сподіваюся, що Сполучені Штати з 1 жовтня почнуть оголошувати ті пакети постачання озброєння, про які ми з вами говоримо вже півроку. Це йдеться про Атакамси насамперед, правильно? Де йде, мова може йти про те, що, про що писав генерал Залужний в своїй статті про бригадні комплекти. Що це означає? Це означає, що, допустимо, є бригада, мотопіхотна бригада, вона ж має певний комплект техніки і озброєння. Так от, скоріш за все, постачання буде саме в цих бригадних комплектах. Комплект техніки і озброєння на бригаду. От у нас бригада навчилася в Великій Британії, да? Вона приїхала сюди, військовослужбовці, і прийшла техніка. Вони сіли на цю техніку, вони вже підготовлені, вони знають, як її використовувати, вони сіли на цю техніку, поїхали виконувати бойове завдання. До речі, так відбулося в Харківській області. Ми підготували резерв за кордоном, посадили їх на сучасну техніку, яку вони там вивчали, і вони виконали завдання стосовно звільнення Харківської області. Неординарне, не типове, не шаблонне, що й призвело до такого успіху. Тепер ми очікуємо, скільки сказав Залужний в статті, 10-20 бригадних комплектів, які можуть вирішити питання звільненої території і, саме головне, нанесення військового поразки Російської Федерації на полі бою. Путін знову, власне, як ви казали, вже погрожує ядерною зброєю, чи боятись нам ядерних ударів? Ну, не можна сказати, що не боятися. Як кажуть, якщо у людини пропадає страх, то ця людина довго не проживе. Боятися треба, тому що ми не можемо гарантувати, що такої вірогідності немає, чи не можемо сказати, що такої не. Вірогідність така існує. Але на сьогоднішній день вона оцінюється як дуже низька. Якщо застосовувати великої потужності, тоді світова війна з непередбачуваним ітогом. От. А якщо застосовувати тактичну зброю, то це просто накликати на себе ще черговий гнів від західних країн. До речі, Захід на сьогоднішній день настільки наляканий і розуміє оцю ядерну загрозу, що я не виключаю, і, до речі, про це говорив ще й Борис Джонсон, і от Байден зараз говорить, вони залишають за собою право нанесення превентивного удару звичайною зброєю по засобах доставки ядерної зброї. Угу. Справа в тому, що ядерна зброя знаходиться в певних місцях зберігання. І відповідно до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, який, на жаль, сьогодні вже не діє, но Захід повністю знає всі місця зберігання ядерної зброї в Російській Федерації. Так же, як і Росія знає місця зберігання ядерної зброї в західних країнах, які підписали і є підписантами цього, були, точніше, підписантами цього договору. І сьогодні за допомогою будь-якої розвідки, там починаючи з агентурної, закінчуючи там супутникове, всі відстежують, і просто так перевести ядерний боєзаряд, ну повірте, це неможливо. От. І завжди можна нанести удар по транспорту. Не обов'язково там навіть заходити на територію
Росії. Для цього є ракетні ракети, які можуть літати на певну дальність. Це перше питання. І друге питання те, що Байден же як сказав, якщо тільки буде натяк. А це говорить про те, що вони знають, що відбувається. До речі, наш очільник розвідки генерал Буданов ще в травні місяці він сказав таку фразу, що як тільки в бункері у Путіна проходить нарада, за 5 хвилин ми вже знаємо, про що там говорили. Ну, це не блеф, це, я думаю, що реальність, тому що не тільки розвідка, а ще й саме оточення Путіна сьогодні шукає шляхів контактів з Заходом для власної безпеки і готовість зливати будь-яку інформацію. Так що, як тільки Путін почне розмову про ядерну зброю, Захід буде про це знати. А далі, ну, скажу так, що Томагавк в виконанні протибункерною головною частиною дуже ефективна річ. Ми побачили це в Сирії, коли американці наносили масований ракетний удар. Так що Путін чітко розуміє, що в цьому випадку удар буде саме по ньому, як по центру прийняття рішення. Ну, якщо він готовий вмерти, це одна сторона медалі. І ще одна сторона медалі – це треба звінчати міф, який створили засоби масової інформації. А саме міф про червону кнопку. Її не існує. Розумієте? Сьогодні всі більшість суспільства уявляє так, що він відкриває чорний чемоданчик, бахнув кулаком по такій великій червоній кнопці, і всі ракети улетіли. Немає цієї кнопки. Є чорний чемодан, в якому знаходяться коди для пусків. І це цілий ланцюжок, правильно? Це ціла процедура, яка займає певний час, а іноді не одну годину вона займає. І там є певні рівні. І якщо на будь-якому рівні станеться збій, пуска не відбудеться. Ніхто не зможе розкодувати кодоблокировочний пристрій для того, щоб здійснити введення даних або зробити постріл. Будь-що. От навіть на артилерії, от те, що бояться, тактична зброя. Да? Я вам скажу, що на артилерійському снаряді ядерному стоїть запобіжний хомут, який не дає зарядити цей снаряд в ствол гармати. Так от, щоб його зняти, треба набрати 8-річний код. Ага. І якщо ви помилилися в ході набору коду, треба починати все знову. 10 невдалих спроб і пристрій блокується. Так що там, ну, до останнього, до заряджання гармати є запобіжник щодо застосування ядерної спроби. Пане Олеже, продовжуючи тему, є фотографія, де наші бійці вже біля енергодара. Чи так це є? Ну, наші сили спеціальних операцій взагалі там розгулюють по південно-східній частині України і виконують бойові завдання. Так що я не здивуюся, що вони можуть із Маріуполя, з Азовсталі знову фотографії нам прислати. Так що, ну, але ж це не основні сили. Ну, в будь-якому випадку я розумію так, що наша розвідка працює на всій окупованій території і дає відповідні дані для Генерального штабу, щоб наносити ефективне ураження російським військам. Зараз також наші бійці оточують Лиман. Чим це так важливе місто? Ну, Лиман, якщо ми подивимось на карту, то Лиман – це останній, будемо так казати, опорний пункт в системі побудови оборони для виходу на оперативний простір. Далі, якщо ми беремо Лиман, нам відкриваються два шляхи. Перший – на Сватово, а це Луганська область, і другий шлях – на Северодонецьк. Причому на Северодонецьк ми можемо йти східніше Білогорівки і на оточення Северодонецьку. І агломерація Северодонецьк-Лисичанськ в даному випадку може попадати під загрозу оточення. Тому Лиман дуже важливий на сьогоднішній день. Угу. В Інституті ведення війни прогнозували, що Україна ще до кінця осені зможе відбити частину території. Чи ви погоджуєтесь з цими прогнозами? Я погоджуюсь з цим прогнозом, але при одній умові. Все буде залежати від надходження зброї. Якщо зараз збільшиться кількість і швидкість надходження зброї, то у нас є шанси
звільнити більшу частину, я даже, ну, так скажу, що більшу частину окупованої території до кінця поточного року. Угу. От. І ми, і, до речі, при наявності зброї необхідної кількості, ми можемо продовжувати зимову кампанію. Знаючи, який бардак і яка слабка логістика в Російській Федерації, да, вони паливо і боєприпаси навчилися. Тут треба віддати належне, вони везуть ешелонами, ми не встигаємо ці склади палити. Але от питання переодягнути особовий склад, допустимо, в зимову форму, оце буде в них катастрофа. Тут вони просідають дуже сильно. До речі, ми зустрічали навіть на півдні України, військові мені розповідали, що є частини російської армії, які все літо провоювали в зимовій формі. Ось так от вони забезпечують власний військ. Тобто солдат у них стоїть на останньому місці. На останньому. І на сам кінець, якою буде війна так найближчим часом? Чого нам сподіватися? Найближчим часом, найближчі тижні, я скажу так, буде позиційна війна. От така, як зараз. Темпи наступу, дивіться, я рахую, що ми резерв використали, от той, який ми накопичили. Зараз темпи наступу уповільнилися, і ми знов повертаємося до позиційної війни. Головне завдання цього періоду воєнних дій – це виснаження противника і нанесення йому максимального ураження. Далі, якщо буде надходження зброї, у нас буде наступний етап контрнаступальних дій, а може і контрнаступу на окремому оперативному напрямку. Ну, поки позиційна війна. Пане Олеже, дуже дякую вам за розмову. Про часткову мобілізацію, а також про контрнаступ говорили з Олегом Ждановим, військовим експертом. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, побачимось.